Десятикласниця Аня – представниця сучасного покоління школярів та добре розуміє, що зараз без іноземних мов нікуди. Тому вивчає їх не лише для того, аби мати гарні оцінки, але й для того, аби подорожувати за кордоном та не виключає, що пов'яже своє майбутнє з викладацькою діяльністю. Дуже важливо зараз знати іноземні мови, багато їх людей зараз вивчає. Це дуже корисно в майбутньому, я думаю, це пригодиться, щоб мандрувати світом чи для якоїсь професії. І я, мабуть, може стану вчителем англійської мови. Мені це дуже подобається, ще з дітьми балакати і англійською займатися. Ані та іншим учням 120-ї школи пощастило. Навчальний заклад у синергії з педагогами, батьками та самими школярами створили проєкт інноваційного центру вивчення іноземних мов Smart Studio, який став одним з переможців громадського бюджету 2020 та вже успішно реалізувався. У закладі обладнали спеціалізований кабінет з акустичним та мультимедійним обладнанням, зокрема інтерактивною дошкою та комплектом лінгафонного обладнання. Вчителі розповідають, завдяки новій електроніці процес навчання стане більш цікавим та різноманітним, а також допоможе старшокласникам у складанні ЗНО. Не буде нудних вправ за підручником, це буде все сучасне, мультимедійне, інтерактивне. Тобто лінгафонне обладнання, воно допомагає більше вести дітей в іншомовне середовище. Тобто вони не будуть мати страху перед тим, щоб розмовляти та слухати і розуміти іншомовно. В ЗНО зараз обов'язковим іде аудіювання. У більшості дітей з аудіюванням виникають труднощі. Якщо вони будуть використовувати навушники, слухати більше на уроках, то мені здається, що це дуже допоможе в майбутньому. На презентацію навчальної аудиторії завітав мер Кривого Рогу Костянтин Павлов, який разом з дітлахами зміг випробувати нову мультимедійну систему у дії. Міський голова вкотре наголосив на ефективності розподілу частини бюджетних коштів через програму «Громадський бюджет» та зазначив, що цього року реалізують принаймні 50 проєктів-переможців. Громадський бюджет довів свою ефективність і він наразі дає розуміння активності наших мешканців, які зараду підтримують ті проєкти, які ми реалізовуємо на території нашого міста. І саме тому, що активність криворіжців, їх ідейність, їх ініціативність дає розуміння того, що разом, саме разом ми робимо наше місто кращим. І дійсно у цьому році ми реалізовуємо більше 50 проєктів. Але наразі ми зараз запускаємо в роботу ті проекти, які розпочали реалізацію ще в минулому році. Але це ще не все. Окрім інноваційного центру вивчення іноземних мов, незабаром покращення торкнеться і їдальні навчального закладу, яку перетворять на сучасне шкільне кафе. Повністю змінять дизайн приміщення та встановлять нові меблі, а асортимент страв стане більш різноманітним. Це зроблять вже у рамках громадського бюджету 2021, оскільки цього року 120-та школа стала його переможцем з проєктом «School Food Hub». Кузьма Шишкін, Олег Нікітін, Перший міський.